На попередніх уроках ми з вами говорили про те, наскільки різноманітна природа африканського континенту і наскільки цей континент по великому рахунку унікальний. Якщо говорити про особливості Африки, то, по-перше, вона розташована в усіх 4 півкулях. Більша частина її розташована в жаркому тепловому поясі. Екватор перетинає Африку практично посередині. І це призводить до того, що природа материка повторюється на північ і на південь на однаковій відстані від екватора. А сьогодні, згідно плану характеристики материка, дорогі друзі, ми з вами будемо говорити про природні зони Африки. І перед тим, як починати говорити про природні зони Африки, треба ознайомитися з планом характеристики природної зони. Так само, як материк ми вивчаємо за конкретним планом, так само ми кожну природну зону кожного материка будемо вивчати ось за таким типовим планом, який ви бачите зараз на слайді. І так, перший пункт – це фізико-географічне положення, другий – рельєф, третє – клімат природної зони, четверте – внутрішні води, п'яте – ґрунти, рослинний і тваринний світ, шосте – екологічні проблеми і сьоме – природоохоронні території. Ось за таким типовим планом буде вивчатися кожна природна зона. Давайте, мабуть, спочатку розглянемо, як розміщуються природні зони на материку Африка. Треба сказати, що на африканському континенті простежуються практично всі ті закономірності, які простежуються і взагалі на планеті Земля. Ось перед вами карта природних зон. Добрий день. Карта природних зон Африки. І на цій стороні слайді видно, що в Африці простежується і широтна зональність, і фізико-географічна секторність, і висотна поясність. Але найяскравіше на африканському континенті, звичайно, простежується широтна зональність. Тобто зміна природних комплексів від екватора на північ і на південь материка. І якщо подивитись на ось цю легенду карти, то ви побачите, що в межах Африки виділяються декілька природних зон. Кожна природна зона на карті показується окремим кольором, тому дуже легко знайти, визначити географічне положення будь-якої природної зони на материку і з'ясувати, наскільки велику площу вона займає. Давайте з вами визначимо, які ж природні зони виділяють на території Африки. По-перше, це вологі екваторіальні ліси або гілеї. Друге – це перемінно-вологі ліси. Третя природна зона – савани та рідколісся. Далі тропічні пустелі і напівпустелі. Далі твердолисті вічнозелені ліси та чагарники, а в горах спостерігаються області висотної поясності. Тобто зміна природних комплексів, подивіться, від підніжжя до вершини. Це спостерігається в горах. Як бачите, якщо уважненько подивимось на карту, то будемо бачити, що природні зони повторюються в Африці, в північній, південній півкулі, оскільки Африка посередині перетинається екватором. Будемо говорити окремо про кожну природну зону. І так, починаємо з зони вологих екваторіальних лісів. Місцева назва цієї природної зони, діти, це гілеї. Якщо ми з мови місцевого населення перекладемо слово «хілес», гілея означає ліс. І дійсно це вологі екваторіальні ліси. Давайте спробуємо з'ясувати, звідки з'явилася назва цієї зони. Скажіть, будь ласка, чому вологі екваторіальні ліси? Вологі. Як ви думаєте? Чому вологі екваторіальні ліси? Ніхто нічого не відповідає. Я думаю, зрозуміло, чому вологі, чому екваторіальні, чому ліси. Вологі, тому що випадає багато опадів, екваторіальні, бо розміщені в районі екватора, а ліси, тому що переважають дерева в рослинності. І так, розташована ця природна зона в районі екватора, в западині річки Конго і північного узбережжя Гвінейської затоки. Ясно, що клімат тут екваторіальний. В цій природній зоні
велика кількість опадів і постійно високі температури. І за таких умов формуються так звані червоно-жовті феролітні ґрунти. Що це за ґрунти? Це ґрунти, діти, які мають, якщо зробити поперечний розріз, вони мають дійсно яскраво виражений червоний колір. В зв'язку з тим, що випадає велика кількість опадів, поживні речовини постійно вимиваються, і по суті своїй ці ґрунти бідні на гумус і поживні речовини. Тепер будемо говорити про рослинний світ. В зв'язку з тим, що в екваторіальному лісі велика кількість опадів і достатньо тепла, то тут, діти, розвивається буйна рослинність. Аж 25 тисяч видів, тільки одних рослин, уявіть собі. І рослин настільки багато, подивіться, оці зарості, джунглі, вони настільки густі, що рослини ростуть ярусами. Ми з вами ярусність вчили і в курсі природознавства, і вчили минулого року в курсі біології. Ми знаємо, що ярусність – це пристосування рослин для використання світла. Так от, подивіться, будь ласка, тут 5 ярусів, але бувають місця в зоні вологих екваторіальних лісів, де цих ярусів до десятка. Да? І так, самий верхній ярус утворюють, діти, найвищі рослини. Вони в Африці називаються, ці дерева називаються сейби. Їх висота 80 метрів, а може сягати 100 і 120 метрів. Другий ярус, трошки нижчі рослини. Другий ярус в зоні вологих екваторіальних лісів формують різноманітні пальми та фікуси. Третій ярус – це досить такі високі деревця висотою 10-15 метрів. Четвертий ярус утворюють, діти, ліани, які обвивають дерева і кущі. І п'ятий ярус – різноманітні папороті. Ну і, звичайно ж, рослини, дуже багато цікавих рослин є в зоні вологих екваторіальних лісів. Це і різноманітні орхідеї. Ми з вами вчили в курсі біології, що орхідеї, вони є епіфітами, тобто коріння, що звисає з дерев, смоктує воду прямо з повітря. Це дуже відома вам рослина банан. До речі, банан, діти, це ніяке не дерево. І там, де ви на малюнку бачите, що банани висять на пальмах, то знайте, що то намалювали ті люди, які не знають біології. Банан – це чисто трав'яниста рослина, я вам про це, в принципі, говорив, по-моєму, в курсі біології. І немає ніякої деревини. Так от, бананів дуже багато росте в цій природній зоні, і для запилення квітки звисають нижче самої крони, значить, оцієї високої доволі трави. Так? Сюди ж відноситься хлібне дерево, дерево какао, з плодів якого виробляють шоколад. І це далеко не повний перелік рослин. Я хочу вам сказати, що окрім тих рослин, про які ви бачили на слайді, тут є ще хінне дерево, є залізне дерево, червоне дерево, чорне дерево. Назви цих дерев, вони пов'язані з назвою кори. А залізне дерево має настільки тверду деревину, що ви його ні сокирою, ні бензопилою не розпиляєте. А якщо кинете у воду, то дерево потоне. Тваринний світ так само багатий і різноманітний. Тут знов-таки ви ж розумієте, що це не всі представники. Дуже багато тут різноманітних ящерок і змій, зокрема дуже багато отруйних змій з родини аспідових. Далі, якщо говорити про таких яскравих тварин, то це, звичайно, і особливість в тому, що тільки тут живуть людиноподібні мавпи. Це горила і шимпанзе, зокрема, горила – це найбільша мавпа, яка має зріст 2 метри і вагу до півтонни. І найрозумніша мавпа, яка найбільш наближена до нас з вами за розвитком мозку головного, це шимпанзе. Дуже багато різноманітних мартишок, лемурів, і карликова жирафа, родич жирафів або окапі, яка має висоту всього 2 метрів. Також тут живуть карликові бегемоти, яких тут немає, на малюнку, якби. Далі бананоїди, різноманітні папуги, нектарники. Дуже небезпечна є муха, це кровососна муха, яка живе не тільки тут.
да, і переносник збудника сонної хвороби. Ну і ось екологічні проблеми, друзі, цієї природної зони. Вологі екваторіальні ліси сьогодні нищівно вирубують, випалюють. Для чого це роблять? Для того, щоб звільнити ділянки під сільськогосподарські угіддя. Да, і оцей попіл, який утворюється після спалювання лісу, він, звичайно, вдобрює землю, але порівняно ненадовго. І з часом ця територія взагалі стає непридатною вже для вирощування сільськогосподарських культур і перетворюється на пустелю. Це те, що стосується зони вологих екваторіальних лісів. Взагалі, щоб пройти через вологий екваторіальний ліс, я зараз трошки повернуся назад, щоб ви побачили, да? Пройти без сокири тут практично неможливо. В лісі темно, жарко і волого. Да? І навіть коли день, ясний день, зайти в ліс там темно, як вночі. Уявіть собі, наскільки оця густа рослинність в цій природній зоні. Але будемо рухатися далі. Наша наступна природна зона, діти, це савани і рідколісся, розташовані на північ і на південь від екватора, да, займають 40% площі Африки. Клімат тут субекваторіальний, ми з вами вчили вже, що в субекваторіальному кліматі є два сезони, да, це сухий і вологий. І так, вологе і жарке літо, да, і суха і спекотна зима. Оце клімат зони саван і рідколісся Африки. Подивіться, займає досить таки велику площу. Да? Ґрунти тут червоні феролітні, червоно-бурі, червонувато-бурі. Чим далі від екватора, подивіться, тим вологий сезон триває менше. Ось біля екватора він триває 9 місяців, да? А чим далі від екватора, тим тривалість вологого сезону в зоні саван зменшується. Тому із-за такої зміни кліматичних умов савана протягом року африканська, вона змінює колір. Да, коли, скажімо, йдуть дощі, савана зеленіє, набуває такого зеленого кольору. А коли настає сезон засухи, то савана стає жовтого кольору. Давайте познайомимося з представниками рослинного і тваринного світу цієї незвичайної природної зони. Да? Ну, по-перше, я хочу звернути вашу увагу, що таке савана. Савана – це як наш український степ. От хто колись їхав поїздом на південь України, що таке степ? Це відсутність, коли дерев немає, правильно? От аналог степової зони в помірних широтах – це зона савани і рідколісся в Африці. Тут є трава, це слонова трава, яка має висоту аж 5 метрів, але незважаючи на таку висоту, це все-таки трава. Це не деревна рослинність. Тут росте знаменита олійна пальма, алоє, але є досить такі цікаві рослини. Ось подивіться, символ зони савани рідколісся – це баобаб. Баобаб – це дерево, яке має, подивіться, дуже такий товстий стовбур, де він накопичує воду для того, щоб можна було перенести посушливий сезон. Крім того, перед посушливим сезоном баобаб скидає листя. Так, ну і на острові Мадагаскар живе таке дуже цікаве дерево, це дерево мандрівників, воно збирає воду в основі листків, листки довжелезні, їх довжина 12 метрів, і під час дощу накопичується таким чином вода. Далі, ну і ще один символ зони савани рідколісся – це зонтична акація. Я думаю, всі прекрасно розуміють, звідки взялася ця назва. Крона дерева нагадує парасольку, да, має дуже тверде листя, яке вкрите воском. Листки повертаються ребром до сонця. Тому сховатися, ви ж розумієте, що сховатися від сонця під таким деревом ви не зможете. Отже, ви маєте запам'ятати два символа зони савани рідколісся – це баобаб і зонтична акація. Ну, а тепер перейдемо до тваринного світу. Перед вами дуже багато знайомих вам тварин, дуже знайомих. Да? Зокрема, найбільша наземна тварина на землі масою до 7 тонн, африканський слон, живе тут. Да? Найвища тварина це жираф, теж живе тільки в Африці. Далі це у нас зебри, да, які, маскуючись під трави, набули такого строкатого забарвлення. До речі, якщо вони збираються з граєю, то їх майже непомітно здалеку. Ну і гіпопотами або бегемоти, які здаються такими добрими тваринами, насправді вони для людей дуже-дуже небезпечні. Значить,
Вночі вони пасуться на березі, а вдень вони живуть у воді, можуть навіть ходити по дну. Ну і носоріг, теж відома вам тварина, яка має дуже товсту шкіру, але поганий зір, але натомість має гарний нюх. І при небезпеці це досить агресивна тварина, так само, як і гіпопотам. Нападає завжди першою. Далі. Ну, а це, подивіться, хижаки перед вами, які теж живуть в зоні шаванни рідколісся. Це, в першу чергу, хижаки з родини котячих. Це знамениті леви, які живуть в дикій природі, тільки в Африці і в Азії. Це леопарди, ну і, звичайно, найшвидша тварина – це гепард, який, переслідуючи жертву, може розвивати швидкість понад 100 км на годину. Але так само швидко, як він починає біг, так само швидко ця тварина і втомлюється, тому гепард довго бігти і переслідувати не може. Його задача за короткий час, поки в нього є сили, наздігнати свою жертву. Ну і гієни, ось вони перед вами, ось такі вони, мають сильну шию щелепи, якими дроблять кістки, це теж з родини хижій, так само, як і грифи, але особливість в тому, що харчуються вони мертвечиною. Ну і продовжуючи тему тваринного світу саван, треба звернути увагу на деяких птахів. Продивіться, африканський страус, найбільший птах в світі, який важить 136 кілограмів і має зріст 2,5 метрів. До речі, несе найбільше яйця серед усіх птахів. Довжина яєць до 15 сантиметрів, а вага до 2 кілограмів. Це якщо взяти 25 курячих яєць, це буде одне страусине. Можна нагодувати не одну сім'ю, самі розумієте. Далі птах-секретар – це хижий птах, який є ворогом змій, в тому числі отруйних змій. В принципі, змії – це його улюблена їжа. Вимкніть, будь ласка, там мікрофон, бо заважаєте. Далі. Терміти дуже цікаві, отакі, які нагадують наших мурах. Так само, як і мурахи, вони живуть в колоніях, в яких є чіткий розподіл обов'язків, є робочі терміти, які будуть зайняті тим, що будують гніздо, є терміти-солдати, які охороняють, ну і королева, яка займається розмноженням. Далі, ну і ось термітник у савані, будь ласка, подивіться, це досить високі споруди, висотою до 3 метрів. Це будують комахи такі споруди. Так, будемо рухатися далі. І через екологічні проблеми, через те, що випасання худоби здійснюється і неправильний обробіток ґрунту, в Африці відбувається процес опустелювання саван. Піски поглинають ріллю, що призводить до значних втрат продовольства. Тобто, ось, будь ласка, оце колишня савана. Зовсім її не впізнати. Вона перетворилася на ту природну зону, яку ми зараз будемо розглядати. А це у нас тропічні пустелі. І так, тропічні пустелі розташовані, подивіться, на півночі материка і на півдні. Займає північну і південно-західну частину Африки. Зокрема, на півночі це найбільша пустеля світу, пустеля Сахара, площею 7 мільйонів квадратних кілометрів. Ну і на півдні пустеля Наміб. Клімат тут тропічний, опадів випадає, може десятиліттями не випадати на краплі дощу, тобто середньо до 200 міліметрів. Температури в день можуть підніматися до плюс 40, а вночі опускатися до плюс 10. Отака амплітуда. І тому пустелі у нас бувають різні. Пустелі бувають кам'янисті, подивіться, глиністі, піщані пустелі. Тобто дуже-дуже багато різноманітних видів пустель існує. Говорячи про рослинний світ, звичайно, в зв'язку з тим, що мало опадів, сухо, звичайно, рослинний світ дуже бідний і розріджений. Серед рослин, подивіться, ось тут на слайді видно, наскільки бідний розріджений світ рослинний. Ростуть верблюжа колючка, алоє, молочаї, дикі кавуни, полин. В курсі природознавства і біології ми з вами вчили, які у рослин є пристосування до перенесення таких умов. Але є місця в пустелях, діти, де підземна вода підходить близько до поверхні. Подивіться, будь ласка. І тоді деякі райони пустелі, вони отакі шматки, які мають що? Рослинність. Отакі ділянки, діти, називаються оазиси в пустелях. Оазиси – це ділянки в пустелях з досить таки багатою рослинністю. Ну і основна рослина, яка росте в оазисах, це фінікова пальма. Фінікова пальма. Так.
Добре, будемо рухатися трошки про тварин, поговоримо. Тварини пристосувалися до життя у пустель по-своєму. Наприклад, дуже відома вам тварина верблюд, який зберігає воду у вигляді жиру в горбах. Да? 123 літри води може випити ця тварина за 10 хвилин. Так? Очі мають довгі вії, і це захищає очі тварини від піску. Далі кулан або дикі осели, антилопа. Ці тварини швидко бігають, мають світлу шкіру, долають великі відстані в пошуках води. Врешті-решт, сарана. Да, це такі пустельні коники, які їдять будь-яку рослинність, завдаючи дуже великої шкоди землеробству. Це навіть одна з екологічних проблем. Ми будемо з вами на наступних уроках про це говорити. Ось подивіться, зграї сарани знищують практично всі посіви. Ну і ця тварина вам добре відома. Це скорпіон, який живиться комахами. Він ловить їх передніми клешнями, а вбиває уколом свого хвостового жала. Отут у нас містяться отруйні залози і отрута. До речі, ця отрута небезпечна не тільки для тварин, але й становить значну небезпеку і для людини. Далі, ще говорячи про зону пустель, пустельні зайці і лисиця феник мають довгі вуха, де дуже багато кровоносних судин, які віддають тепло. Дуже багато ящерок і змій, які мають суху шкіру, що вкрита лусочками і не випаровують воду. Жук-скарабей під час туману на тілі цього жука вода перетворюється в росу, і він п'є її, повернувшись так, щоб краплини стікали до рота. Далі, ну, є такі тварини, які ніколи не п'ють, а одержують воду з їжею. Да? От, наприклад, піщанка, вона харчується соковитими фруктами і таким чином отримує воду. Ну, екологічні проблеми. Сьогодні природні зони пустель змінені. Чому? Тому що видобувають масово корисні копалини. Да? І в 50-х роках в Сахарі були відкриті великі поклади нафти, і, звичайно, її видобуток призвів до того, що пустеля змінилася. Ось, будь ласка, фотографія нафтопереробного заводу в Сахарі. Подивіться, практично вже нічого живого. Там і так пустеля, вона, ну, якби небагата на органічний світ, взагалі нічого живого не лишилося. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули особливості природних зон Африки. Скажіть, будь ласка, які до мене є питання? Немає. Немає питань. Я думаю, що вам сподобалося, тому що дуже дійсно багато цікавого. Кожна природна зона по-своєму унікальна. Да? Тому домашнє завдання слухаємо уважно. Вашим домашнім завданням буде опрацювати параграф номер 16 в підручнику. Але дивіться, кожного тижня я вам даю тестову роботу, щоб набирати оцінки. Тому, окрім 16-го параграфу, вам треба ще буде повторити і 15-й, тому що ви маєте мені на завтра надіслати тестову роботу. Я зараз вам її демонструю. Зараз чекаємо, демонстрація з'явиться. Так, видно вам тестову роботу? Так. Видно, да? Да. Ось подивіться, так вона виглядає. Оце на завтра треба, щоб ви відповіли на питання. Як завжди, перші 3 питання з вибором однієї правильної відповіді. Третє питання, зверніть увагу, неправильну думку треба відмітити. 4, 5, 6, як завжди. Тут треба вказати найповноводнішу, не найдовшу річку, назву пропишете. Далі, яка природна зона Африки розташована в межах Сахари? Теж одним, ми тільки що про неї говорили. Далі, вкажіть назву відомого водоспаду Африки, що дублює жіноче ім'я. Всі розуміють слово «дублює». Да. Всі повторює, да? Ну, це відомий водоспад, я думаю, що правильно всі напишуть. Далі. Оберіть 3 тварин, представників зони вологих екваторіальних лісів Африки. Подивитесь, оберете, ми про них говорили. Ну і встановіть відповідність між озерами Африки та походженням їх улоговань. Тут треба просто буде поставити значки. Все, ну ось, в принципі, друзі, в мене все. Ми якраз півгодини, слава Богу, вложились. Скажіть, будь ласка, є ще до мене питання? Ні. Якщо питань немає, тоді наш урок закінчено. І дякую вам за увагу. І чекаю ваших тестових робіт. До побачення. До побачення. До побачення.